Насправді поки що йде позиційна боротьба, про що я, власне, і казав. Ну, ситуація наступна. Фактично всі розуміли, що при тому політичному розкладі, який є, у мера не буде достатньої команди для того, щоб більш-менш вільно себе відчувати в своїх рішеннях. Тому, насправді, мер повинен був бути готовий до такої ситуації, що доведеться якось шукати консенсус з певними групами депутатів. А на сьогодні вже видно, що ця позиційна боротьба є серйозна і, чесно кажучи, вже не зовсім зрозуміло, чим ще завершиться, тому що якщо консенсусу не буде знайдено, то логічно, що якась розв'язка з цього повинна бути. Або перевибори, або переформатування і так далі. Поки що, ну, якби формально немає ні секретаря, ні виконкому, але, в принципі, ну, якби рада працює. Тому фактично юридичних підстав поки що не мало, чим це закінчиться, ну, сказати важко на сьогодні. Насправді проблема в тому, що з одного боку це в принципі невигідно ні меру, ні депутатам, а з іншого боку я не бачу якогось дуже страху великого перед перевиборами, тому якщо не буде іншого виходу ситуації, не виключено, що і депутати, і мер погодяться на те, що будуть перевибори. Питання в іншому, чи ці перевибори вирішать проблему. Тобто, чи буде принципово відрізнатися склад Ради, і чи буде він більш схильним до компромісів, ніж цей? Це питання. Ми бачимо, що є кон'юнктурне голосування, і про це багато хто казав ще до того, як почала працювати ця міська рада, що голосування не будуть виключно за партійним принципом. І я про це казав багато разів, що, як правило, за чернівецькою традицією будуть розмови індивідуальні, а не партійні. І цього теж варто було очікувати, тому я думаю, що тут мова йде про позицію депутатів і мера, раз, і конкретні ключові питання, які цікавлять тих чи інших депутатів. Я вважаю, що в принципі повинні працювати і ті, і відповідно бути депутатські групи, шукати голоси, і міський голова так само, для того, щоб вирішити якісь питання, повинен знаходити голоси для того, щоб це протягнути. Це важко, це позиційна боротьба, я повторюся, але, ну, в цьому суть політики. Не завжди буває все гладко, дивлячись на те, що таке контролювати. Те, що вони будуть ходити, будь-який громадянин може відвідати сесію міської ради, це не заборонено і навіть добре. Питання просто в тому, що є там конвенційні методи боротьби, та є неконвенційні. Якщо вони будуть там силовим шляхом примушувати депутатів приймати якесь рішення, то це не дуже і юридично, і насправді візуально це не дуже виглядає. А якщо це буде, скажімо, просто позиція така, що ми хочемо, щоб ви працювали, ми контролюємо вас, то, будь ласка, нехай контролюють. Я думаю, що контроль нашим депутатам не завадить. Якщо вони приходять і контролюють, це добре, якщо вони блокують роботу, це трошки інше. Тому що фактично блокувати роботу міської ради – це, ну, таке прерогатива самих депутатів, які хочуть, працюють або не працюють.